Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Планове засідання вченої ради Сумдепу імені Макаренка останнього осіннього місяця відбулося у понеділок 27 листопада. На його початку ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, за дорученням Міністерства молоді і спорту України, вручив посвідчення заслуженого тренера України, доценту кафедри теорії та методики спорту Інституту фізкультури Володимиру Затилкіну. Це звання йому присвоїли за успіх доньки Анни на Дефлімпійських іграх у турецькому Самсуні, де вона у парі з Раїсою Риловою з Чорноморська стала переможницею змагань з пляжного волейболу. Посвідчення майстра спорту міжнародного класу з рук ректора одержала і сама дефлімпійська чемпіонка. Що ж до планових питань порядку денного, то цього дня члени вченої ради ухвалили рішення про присвоєння вченого звання професора музично-інструментального виконавства директору навчально-наукового інституту культури та мистецтв, доктору педагогічних наук Олені Устименко-Косоріч. Почесним доктором Сумдепу імені Макаренка став сумський міський голова Олександр Лисенко, заслуженим професором педагогічного університету, завідувач кафедри педагогіки, доктор педагогічних наук, професор Аліна Збруєва. Троє викладачів удостоєні звання почесний професор Сумдепу імені Макаренка. Це доктор психологічних наук, професор, завідувач кафедри психології Інституту педагогіки та психології Світлана Кузікова, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри фізики та методики навчання фізики фізико-математичного факультету Іван Мороз і доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри історії України Інституту історії та філософії Володимир Бугрій. Професором Сумдепу імені Макаренка на підставі рішення членів вченої ради став кандидат наук з фізичного виховання і спорту, доцент кафедри теорії та методики спорту Інституту фізкультури Анатолій Ратов. Затверджені були також кандидатури на університетську дошку пошани «Кращі імена» і нагороджених відзнаками місцевих органів виконавчої влади з нагоди святкування 93-ї річниці педагогічного університету. Воно, до речі, відбудеться 14 грудня. Директор навчально-наукового інституту історії та філософії Юлія Подрєз доповіла членам вченої ради про стан освітньої, наукової та соціально-виховної роботи в очолюваному нею структурному підрозділі університету. Зупинилася на особливостях профорієнтаційної роботи у 2017 році. За словами Юлії Вікторівни, на сьогодні в інституті за всіма спеціальностями та освітньо-кваліфікаційними рівнями навчається ледь не 200 студентів, а серед 30 викладачів – п'ятеро докторів наук і професорів. Перший проректор університету, кандидат наук з державного управління Любов Пшенична, доповіла про роботу комісії з перевірки стану готовності навчальних структурних підрозділів Сумдепу імені Макаренка до 2017-2018 навчального року. Її інформацію члени вченої ради взяли до відома, вирішивши за результатами перевірки провести аналіз стану методичного забезпечення навчальних дисциплін на окремих кафедрах. Кандидат економічних наук Віталій Омельяненко звітував членам вченої ради про перший етап виконання держбюджетної науково-дослідної теми «Інституційно-технологічне проєктування інноваційних мереж для системного забезпечення національної безпеки України». Розглянувши кілька поточних питань порядку денного, а також розділу «Різне», члени вченої ради педагогічного університету завершили свою роботу у листопаді. Її наступне планове засідання має відбутися 26 грудня, і це буде своєрідний підсумок 2017 року. День свого народження відзначив один зі структурних підрозділів Сумського педагогічного – навчально-науковий інститут історії та філософії. Він вже 36-й за ліком, і зазвичай організатори, даруйте за сленг, днюхи істориків і філософів, запросили на сімейне свято студентів і випускників колишнього історичного факультету, викладачів і співробітників інституту, всіх тих, хто допомагає вирішувати цілий спектр найрізноманітніших проблем і вірить, що з кожним роком інститут стає потужнішим, розширюючи спектр своїх освітніх послуг. Найголовніше, що цей структурний підрозділ розвивається, оновлюється, отримує велику кількість різноманітних перспектив. Для мене дуже почесним є очолювати саме даний структурний підрозділ, працювати саме з цим педагогічним колективом,
мати честь навчати і допомагати саме вам, дорогі мої студенти. Інститут зростає. Рік тому у нас було 2 спеціальності, а 2 роки тому одна спеціальність, зараз уже 3 спеціальності. Є перспективні напрямки ще ліцензувати як мінімум 1-2 спеціальності. І так ми і зростаємо. Я пам'ятаю історичний факультет 80-х років. На одне бюджетне місце було 10 бажаючих вступити. Ректор педагогічного університету Юрій Ляной завітав на свято до своїх колег не з порожніми руками, вручивши директору інституту Юлії Подрез ноутбук для ефективної роботи мультимедійних систем у навчальних аудиторіях. Крім того, Юрій Олегович вручив викладачам і студентам Інституту історії та філософії за успіхи у навчанні, плідну наукову діяльність, грамоти ректора, побажавши не зупинятися на досягнутому. Привітала колектив інституту і Світлана Кондратюк, яка очолює навчально-науковий інститут педагогіки і психології. Адже свого часу очолюваний нею структурний підрозділ педагогічного університету, образно кажучи, був народжений саме колишнім історичним факультетом СУМДПУ. У подарунок колегам – ікона святого великомученика Георгія Побідоносця, аби захищав і надихав на перемоги студентів і викладачів. Звичайно, відбувся концерт, підготовлений зусиллями студентського самоврядування Інституту історії та філософії. Звичайно ж, більшість номерів і театралізованих сценок мали історичне забарвлення. Найбільш авторитетні історики і філософи разом з монументальним директором студентського клубу Олексієм Фединою з'явилися перед глядацькою залою у образах олімпійських богів. Хтось у подвійному простирадлі, а комусь вистачило і невеличкого рушничка. Ведучі жартували, мовляв, хтось таки дуже схожий на справжнього бога чи богиню, хтось тягне і на півтора, а дехто з претензіями на Амура, ой, не дай Боже. Пожартували, посміялися, потанцювали, поспівали пісень, і все це власними силами студентів-активістів Інституту історії та філософії і їхніх креативних викладачів, які зайвий раз засвідчили наявність талановитої і креативної публіки у вельми серйозному навчальному закладі. Отже, кожний прожитий рік неодмінно стає історією, а всебічне його осмислення – це вже філософія. Тож у такому єднанні студенти і викладачі інституту готуватимуться до свого наступного дня народження. Зі святом вас! Останнього осіннього дня у Навчально-науковому інституті культури та мистецтв відбулася презентація книги про одного з найяскравіших сучасних композиторів України – Жанну Колодуб. Автор монографії – кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри музично-інструментального виконавства Римма Солім не приховувала, що підготувати вельми змістовний матеріал про таку цікаву особистість, як Жанна Колодуб – це велика честь для неї. Народна артистка України, заслужений діяч мистецтв України, професор Національної музичної академії, якій 1 січня наступного року виповнюється 88 років, чи не єдина в Україні жінка-композитор, яка пише музику для дітей. Крім цього, за тривалу професійну кар'єру музиканта у неї накопичився величезний портфоліо музичних творів інших жанрів. А ще киянка Жанна Колодуб – визнаний авторитет у галузі музичної педагогіки, активний громадський діяч. Навіть для докторської дисертації монографія Римми Солім вельми товстенька. А пояснюється все дуже просто. Написавши трішечки більше, ніж 300 сторінок, як того вимагає ваківський стандарт, здобувач вченого ступеня доктора мистецтвознавства ознайомила зі своєю роботою об'єкт дослідження. А пані Колодуб з притаманною визначним творчим особистостям прискіпливістю зауважила, що автор монографії оминула своєю увагою її інструментальні твори, твори для симфонічних і струнних оркестрів, музику для театральних вистав і мультиплікаційних фільмів. Тож, Римі Солім довелося працювати ще кілька років, і обсяг монографії збільшився удвічі. Вона складається з 4 частин біографії Жанни Юхимівни та 3 розділів з аналізом доробку композитора за жанрами музичної творчості. До речі, вперше у історії українського музикознавства автор монографії проаналізувала понад 70 різножанрових творів Жанни Колодуб. У рамках презентації книги відбувся концерт, на якому завдяки зусиллям викладачів і студентів Навчально-наукового інституту культури та мистецтв прозвучали понад 1,5 десятка творів Жанни Юхимівни. Того вечора мелодійно звучала флейта і віолончель, скрипки і фортепіано. Своєю майстерністю радували вокалісти, у тому числі студенти-іноземці Інституту культури та мистецтв.
Навіть сама автор монографії про життя і творчість Жанни Колодуб сіла за фортепіано, натхненно зігравши кілька творів героїні своєї книги, якій можна побажати міцного здоров'я і нескінченного творчого неспокою. Що ж до докторської дисертації Римми Сулім, то її захист запланований на перше півріччя наступного 2018 року. Центр творчої молоді «Креатив» педагогічного університету минулого вівторка запросив шанувальників класичної музики до обласної філармонії, подарувавши незабутні враження від італійських мелодій. Ті, хто чекав від цього концерту чогось незвичайного, не помилилися. Вечір італійської музики у рамках проєкту, який реалізується Центром творчої молоді «Креатив» Сумського педагогічного університету імені Макаренка, став абсолютно виправданим і вдався на славу. Морозного осіннього вечора серце кожного вдячного шанувальника було зігріте теплими і мелодійними променями сонячної Італії. Музична Італія – це, за словами керівника креативу, кандидата психологічних наук, доцента Ганни Заїкіної, різнобарвні мелодії. Це генії-композитори, алмазні розсипи неперевершених, найкращих у світі голосів. Це нескінченний величний гімн любові, красі, морю, сонцю, небу і всьому квітучому. Того вечора шанувальників класики своєю майстерністю вокаліста радував студент Сумського педуніверситету, соліст обласної філармонії і академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна, лауреат перших премій низки міжнародних і всеукраїнських конкурсів і фестивалів Сергій Завгородній. Своїм професійним становленням співак завдячує Ніні Патлах, Аллі Власенко і лауреату першої премії міжнародного конкурсу вокалістів імені Михайла Грінки Анатолію Лущику. А відбувся того вечора ще один своєрідний бенефіс ще одного студента Сумського педагогічного університету. Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів «Скрипаль» Ярослав Калиниченко навчається ще і у Харківському національному університеті мистецтв імені Івана Котляревського і свій творчий потенціал реалізує у професійній діяльності в Академічному симфонічному оркестрі Харківської обласної філармонії та Молодіжному симфонічному академічному оркестрі «Слобожанський». Його майстерність шліфували і шліфують донині Ріта Козлова, Лариса Білошапка і народний артист України професор Ігор Шаповалов. Втім, сказавши, що цей вечір був бенефісом Сергія Завгороднього і Ярослава Калиниченка, я ніби залишив у тіні їхніх помічників, разом з якими вони дарували публіці шедеври італійської класики. Звичайно ж, концерт італійської музики своїм віртуозним виконанням прикрасили двоє молодих талановитих піаністів. Студент Національної музичної академії імені Петра Чайковського Валентин Киселенко, який був акомпаніатором Сергія Завгороднього, і концертмейстер Ярослава Калиниченка, студент цього ж навчального закладу, який вже працює викладачем по класу фортепіано і концертмейстером однієї зі столичних дитячих музичних шкіл Петро Бондар. Дві години єднання з Італією промайнули, мов вітер над Апенінами. Концерт завершився справжньою овацією вдячних сумчан на адресу квартету молодих виконавців, яскравим доповненням до якого стала ще одна студентка Сумського педагогічного, студентська віце-міс Сумщини 2016 року Валерія Бермудес. Отже, Центру творчої молоді «Креатив» за італійську класичну сторінку «Залік» і з нетерпінням чекатимемо на наступну зустріч. Немає жодного сумніву у тому, що вона стане не менш яскравою і креативною. На завершення програми про несподівані і очікувані нагороди випускників та студентів педагогічного університету на престижних міжнародних змаганнях. Черговий допінговий скандал в російському спорті обернувся щирою посмішкою примхливої фортуни для олімпійської чемпіонки Сочі у естафеті випускниці Інституту фізкультури педуніверситету Вікторії Семеренко. Вона, як відомо, стала ще і призеркою зимової олімпіади у спринті. От тільки пожиттєва дискваліфікація спійманої на вживанні допінгу росіянки Ольги Вілухіної замінила її бронзу зразка 2014-го на срібло гатунку 2017 року. Тепер бронзова олімпійська медаль Вікторії дістанеться італійці Карін Оберхофер, а чемпіонську ж нагороду зимової олімпіади 2014 року у жіночому біатлонному спринті, нагадаю, здобула Анастасія Кузьміна зі Словаччини. Яка є у неї...
Студент другого курсу Інституту фізкультури Сумського педуніверситету ізраїльтянин Юрій Калашников відзначився бронзовою нагородою чемпіонату світу з вільної боротьби серед молоді віком до 23 років у польському Бидгощі. Виступаючи у ваговій категорії 86 кілограмів, він виграв стартову сутичку у суперника зі Сполучених Штатів, потім програв наступний поєдинок ще одному американцю, виграв втішний раунд у атлета з Ірану, а у бронзовому фіналі святкував перемогу над білорусом. У середу призера світового чемпіонату, якого запросив на навчання до Інституту фізкультури СумДПУ його випускник, майстер спорту міжнародного класу Юрій Голуб, привітав ректор педуніверситету Юрій Ляной. До речі, Юрій Калашников став першим студентом-іноземцем Сумського педагогічного університету, який зійшов на п'єдестал пошани світового чемпіонату. Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!